Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі вас вітають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Сьогодні опівночі завершується голосування за проекти, які фінансуватимуться з громадського бюджету міста Миколаєва в 2019 році. Віддати свій голос можуть усі охочі зареєстровані жителі міста віком від 14 років. Голосування відбудеться у пунктах прийому голосів Миколаївської міської ради та в онлайн-режимі на офіційному сайті. Усього оцінюється 54 проекти. Серед них – облаштування зон відпочинку, відкриття спортивних комплексів, створення комп'ютерних центрів та організація фестивалів. Вартість найдорожчого проєкту відновлення майданчика «Здоров'я і юність» – 1 мільйон гривень. Найдешевшого – організація наукових пікніків у місті – 139 тисяч 700 гривень. Результати голосування стануть відомими завтра, 18 вересня. Початок реалізації проєктів заплановано на січень 2019 року. Нагадаємо, громадський бюджет – це частина міського бюджету міста Миколаєва обсягом 12 мільйонів гривень, що виділяється з 2017 року. Цими грошима фінансують запропоновані містянами проекти, що перемогли у голосуванні. 14 миколаївських дітей з інвалідністю вирушили на реабілітацію до Трускавця за міською програмою. Володимир Христо сьогодні на реабілітацію проводжає свого 13-річного сина Богдана, у якого дитячий церебральний параліч. Розповідає, хлопчик вже два рази їздив до Трускавця, але раніше це було за власні кошти. На цей раз путівку оплатили з міського бюджету. За свій рахунок це дуже великі гроші. За свій рахунок це дуже великі гроші, а за рахунок міського бюджету це як подарунок. Ми дуже вдячні. Там процедур дуже багато. Ми були у різних санаторіях, там, як правило, 3-4 процедури, а тут 12 процедур. Дуже гарні спеціалісти, добре ставляться, проблем ніяких немає, чудове взаєморозуміння. За програмою вперше міська влада оплачує і супровід дорослого для дитини. Одна путівка коштує 29 тисяч гривень. З 13-річним Дмитром до Трускавця вирушає і його бабуся Олена. Ці діти нуждаються в этом лечении. Ці діти потребують цього лікування. Чим частіше будуть такі подорожі, тим більше вони будуть результативними. Ось ми їздимо вже давно туди. Результати дуже гарні. Методика дуже гарна, умови проживання дуже гарні. Як для дітей, так і для тих, хто з ними там знаходиться. За три місяці департамент соціального захисту планує відправити на реабілітацію 46 дітей. Сьогодні до Трускавця вирушають перші 14. Там хлопці та дівчата перебуватимуть два тижні. Взагалі в програмі соціального захисту департаменту закладено 3 мільйони на реалізацію цих програм. І це щорічно, то щорічно, якщо будуть виділятися кошти, то ми щорічно зможемо відправляти таких дітей. Але це на сьогодні вперше зроблено. В цьому році таку ми робимо подію, таку програму вперше. Раніше такого не було. Наступна група з 16 дітей на реабілітацію до Трускавця вирушить у жовтні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У ході робочого візиту до Китаю перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь та заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір взяли участь в урочистій церемонії відкриття енергетичного форуму 2018 у місті Тайюань, провінція Шанці. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив Олександр Кушнір. Головна тема та ідея форуму – енергетична революція та користь людства. Відображає загальну відповідальність міжнародної спільноти за майбутнє енергетичної галузі. Серед учасників – представники органів влади та експерти в енергетичній галузі Китаю, Сполучених Штатів Америки, України, Італії, Кореї, Польщі, Угорщини, Ірландії, Австралії, Німеччини, Франції, Киргизстану та інших країн. 16 вересня до Дня міста Баштанка Миколаївської області презентували першу чергу будівництва басейну для плавання, який будують просто неба. Вчора відбувся перший заплив на честь місцевого спортсмена та тренера Семена Бойченка. Плавці – представники клубу плавання Борис Білик, Олександр Васюткін, Сергій Ляпін та Дмитро Бортник подолали дистанцію 25 метрів. Перемогу здобув Дмитро Бортник. Робота над плавбасейном триває. Планується облаштування басейна та прилеглої території – введення адміністративного корпусу і трибун, встановлення сонячних панелей та батарей. І це була остання інформація випуску, тож я прощаюсь з вами до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв. Залишайтесь з нами.